Ну, але не знаю, чи на цьому обійдеться. Як ви думаєте, може бути ще страшніша війна, може світова початись війна? Може бути трета світова. Може бути трета світова. Може, я, дай Бог, аби цього не було. Дай Бог, аби цього не було. Але що ж добре. А ви бачили якісь віщі сни, чи вам щось здавалося, чи коли проводите обряди, ви це якось відчуваєте? Є що обряди, є що сні, мені всі снилися. Які сни? Можете навіть, щось розказати? Хочу ви розумієте, що навіть я стремуся до Бога, але я ще не дійшла до Бога. Я ще не дійшла до Бога, аби я царство Божого заслужила. Ви розумієте, що я одного разу сню, і так мені це сон запам'ятався, я вийшла не з маму, покинула тут отак, як стовпор той електричний, вийшла та й дивлюся, а то так, як сонце у нас сходить, відкрилося та й церква, та й грейські двері. Та Ісус Христос, образ Ісуса Христа. Я десь так заплакала, та й кажу мамі, як невинну людину катували, як його карали, за пусту дурну, за те, що він хотів народ грішний спасти, та й дав себе на муки. Бог дав одного сина, ви б дали сина свого на муки? Ні. І любий би так не дав. А Бог дав свого одного сина на муки, аби це народ спасти грішний. То ви розумієте, я їх почала плакати та й казати, дивися, що невинну людину, образ зачав китатися, отако. І видите, як я, просто до мене. Я за один стовп так, образ туди. Я за другий образ, а не за стовп, образ туди. Я не успіла голову образи, мені по чолону вдарив, так розбилося скло на мачок дерев'янький. І я це прошумала в тому. І ви розумієте, що мені це сон ніколи б не забувся. І я собі приділяла, що це сон означає, що я йду до Бога. Але ще мені. Ударив Ісус Христос, може би, я ще не раз думаю, може я це роблю, може я така грішна. Та й за то мені Ісус ударив мене в чоло, аби я це спам'ятала, може б я це не робила, я вже один час не робила. Я вже якось думаю, може дійсно, мені віруючі казали, що най Бог собі цим тілом я не вірю. Та й отакої, та й думаю, може за то. Другий сон я сню, що я йду таку скалу, як стіна, а тут ріка тече, така чистенька вода. Уже пару років я це сняв. І ви розумієте, що я ні дня нема одна каміння, розумієте, каміння нема ні дня, ні одної галузки. Аби я ймелася, я вже каміння хитається, я вже падаю. Знаєте, який страх? А за мною дня я йду наперед, за мною йде багато люду, але я нікого не пізнаю, щоб які знач, нікого людей не пізнаю. Та й думаю, йою, я дійшла вже там до та, дивлюся далі, така поляна. Файна там так сонечко, ріяли біляко-біляко, там сонечко, такі квіти там. Йо, я думаю, Господи, так собі думаю, усні. Коли я дійшла до того, до тої царенки, там така файна царенка, йой, аби я дійшла би, йой, але паду, вже такий камінь, вже ну, такий страх, знаєте, буду дрікатися та їх стіна. Я кажу, Господи, коли тут така галузка появила себе, я мала себе, я одні упала. Галузка появилася така, як палець в землі. Я ймелася, вже не падаю. А перед мене стала чужинка в білому та чоловік. Та й каже, а страшно? А я кажу, ой, та я не страшно. А на страшному суді ще буде страшніше. Оце мені сказали, та я себе прошумала. І я собі оприділяла. Бо є кадок, що будуть воскресати і живі, і мертвих. Ну так Біблія пише. Коли буде судний день? Коли судний день буде. Я кажу, що Бог буде судити живих і мертвих на Єшатуватовій дні. Тут має зробити вставку за цей пророчий сон для всіх нас. Отже, перше, коли летіла ікона, і бабуся ховалася і ніде не могла уникнути, а поки та ікона її не вдарила там, де мирують, звичайно, священники, хрест кладуть по лобі, так? Так ніхто не уникне суду Божого, приходу Божого і справедливості Господа. І суд Божий не буде в Йосафатовій долині тільки по всій землі. В одному дні станеться неймовірне чудо, коли Господь Бог, власне, сонця з Божим військом прибуде. І саме найперше, де його побачать люди, це оця сонячна поляна. Щоб бабусі було в пророчому сні, що вона бачила царинка, це поляна по-гуцульськи. Тобто, бо багато лісу, а от людям подобається, що є от поляна з квітками, де можна вівці випустити, де можна перепочити якусь там, власне, на сонечко подивитись, помолитись і там погрітись, тобто в горах, хтось це розуміє більше. У нас така царинка,
неймовірне чудо в центрі міста, буквально якихось 10 хвилин ходу від ратуші. Бог зберів це місце. Нагадаю, що тут було велике болото, сотні років, яке висохло від того, коли я приніс хрест. Чудом Божим явлений, який там простояв 111 місяців, і потім був замінений той дерев'яний хрест на металевий. Хрест був принесений, явлений 12 червня 2009 року, коли минало 14 років, був встановлений Страсний Хрест України. Ви бачите, як сонячний промінь мене супроводжує. Це зранку моя молитва там є, на схід сонця. І от бабусі явився образ саме зі сходу сонця, а вона живе, що якщо дивитись на схід сонця, вона живе, дивиться в бік Франківська. Саме Франківськ найбільше мають їхати люди. Молитись тут, не ходити колами навколо озера, ходять тисячі людей, а зійти до Христа, поцілувати хрест, то в день ніхто не зійде з тисяч людей, казала Божа Мати. Змійте, це велике свято, якщо хтось там прийде, помолиться, це долучаються всі святі. І, власне, біля того Христа мають молитися люди, цілувати Його. Божа Мати передала це багато років, я говорю в інтернеті, дехто це сприймає якесь таке нав'язливе нібито прохання. Ну, це люди шукають Слово Боже. А що Ісус передав, що Божа Мати передала? Тут Бог дав Слово. І люди тисячі живуть навколо того Христа, але щоб запалити лампадку, помолитись там, знають, бачили те болото, але вони думають, що то осушили болото природним способом. Хоча, власне, Бог давав, що то болото час від часу знов ставало. Зокрема, в минулому році це було, перед тими подіями, і болото ставало зі сходу сонця. Ви бачите, яке болото, гидота, яка повзе зі сходу сонця. Біг заходу сонця, ота вся банда проклята московська. Тому молімося і вимолимо. Борімося і поборемо. Пам'ятаємо, що попереду ще важчі події. Хімічна атомна війна. Повторюються слова Пречистої Богородиці. Хочете зменшити страсті? Побільше моліться Франківську, там, де є чудотворні хрести. Запалюйте там свічі, говоріть за пророцтво Опа, говоріть за пророчі сни. Між собою Матір Божа дозволяє 55 хвилин розмови, а 5 хвилин перед годиною і 5 після години, тобто 10 хвилин молитви. Зранку, поки сонечко зійшло на схід сонця, потім за сонечком лицем, власне, на південь, далі на захід, і від 7 ранку до 7 вечора. Пречиста Божа Мати сказала, так от Страсний Хрест України, є біля якого ще більше причин є молитися, тому що там поруйнували кладовище, а люди в той час мовчали на цей суперзлочин. Такого ніде не зробили, ні Львові, ні в Тернополі не наважились головне кладовище нищити. У нас зробили Франківську. Чому? Тому що були пророцтва ті, що там мають воскреснути святі. Не думали, що з гробів воскреснуть, і дуже багатьох поруйнували, повикидали трупи, власне, багатьох лишили в землі, нагадаю вам я. Але воскресіння буде з небес, сонця. Ось, йдуть до храми. І судний день не буде в той день, коли Бог прийде. Значить, а він буде тривати постійно, аж поки не будуть знищені злі люди. Тобто це буде такий великий день Божого суду. І так, як собі уявляють люди, якісь там адвокати, якісь оправдання, Бог знає, кого зразу сонячним вогнем знищити, кого пекти для покаяння, а кого взагалі не зачепити, а дати благодаті свої, як це було в пророчих снах і мені, і іншим Божим людям. Послухаймо цю бабусю Оленочку і помолімося, щоб більше було таких людей, як вона. І покаймося, що багато з нас думають, що ті бабки, вони такі, всякі погані, тому що то священники на них кажуть. Є погані, є відьми, є відьмаки, але є ті люди, які мають дар від Бога через роки, через віки, і передають його дар зцілення, який не даний багатьом священикам, а даний простим людям.
Бог не уточнив, що він буде давати тільки священникам дари Духа Святого Зцілення. Він сказав, просіть і дасться вам, всі просіть, а Бог знає, кому дати чуда, кому показати, і причому ті люди, які даром, тобто задурно взяли, і той дар починають ним гендлювати, ось, то Бог особливо буде карати. Ось я бабуся десь, може, взяла була гроші за великі, значить, і собі планувала, може, щось зробити, на церкву не дала, на якісь добрі справи не дала. І Бог їй показав такий сон, перестарік її. Головне призначення того сна про те, що неминуче Бог людину досягне, якби вона не ховалася, власне, душа людська неминуче на суд Божий прийде. Я собі так подумала, що це ветко Йосафатова долина, там така пальма, де Бог буде суб'єкт, живих і мертвих, і я не гонна дітя до тої долини ще. Що я не гонна царства Божого заслужити, і за то мені ще діляко. Бо я просила Бога, щоб я дійшла до тої теренки, де було, далеко дуже сюди. А як ви думаєте, який взагалі кінець цієї всієї війни? От це розпадеться Росія? Чи? Ви знаєте, що їх буде Третя світова, не дай Боже, я таке навіть не прогнозую. Але так пише, Михайло так писав. Михайло перше пророчення. Це перше, це навіть до народження Ісуса в нашій. Був Соломон та юна. То вона до народження Ісуса йшла до Соломона. Хотіла, бо Соломон мав багато жінок. То вона йшла до Соломона, але річка була. Та й було дуб. Він живий був, лише перевернутий був той дуб, а він живий в корінні. І люди переходили всі то заміж кладки тим дубом. А вона, яка йшла до Соломона, вона поцілувала то дерево, уклонилася і заплакала, і пішла в воду. А людей заінтересувало знати, куди, ну як ми, каже, тільки років ходимо, то ми не цеся. Ми не знаємо, що цеся, ходимо в окладці, а що ти Микалдо. А вона сказала, що в таким-то році народиться Месія, назвуть його Ісусом Христом, і потім його закатують, і з цього дерева зроблять хрест і розпнуть його на хресті. Вона це вже знала все. Так. Вона і прийшла до Соломона, все розказала. Вона казала наперед. Казала, що прийде такий час, бо давно світла не було, ні телефонів, не було нічого. Вона казала, що прийде такий час, що буде світ павутинням обснований. А не обснований тепер. Дротами, кабелями. Дротами, так. Ну а як же. І казала, що будуть залізні птахи літати. Літаки. Ну були самоліти, то ні, не було. Це ще до народження Ісуса. І казала, що прийде такий час, що ви не розпізнаєте, котре хлопець, котре дівчина. Що ж, дай Боже здоров'я цій бабусі Оленосі, всім Божим людям, і в ніч на Воскресіння Бог дав сон, особливий пророчий сон нашій християнці. У ГКЦ у Львівській області прошу вас послухати її власне звукове повідомлення про пророчий сон. Слава Ісусу Христу, вітаю вас зі святом Вознесення Господнього. І хочу передати послання від святої, від самої Пречистої Діви Марії. Коли після молитви я лягла спати, то було вночі, закрила очі і побачила при закритих очах, це було вперше, при закритих очах, сяйло з ікони неустанної помочі. І Мати Божа з ікони почала говорити: «Дитино моя, є велика загроза окупації цілої України, тому, щоб не допустити цього і зменшити терпіння невинних людей, моліться навколішки по 10-те число цього місяця, дев'ятницю, неустанної помочі. Нехай всіх вас благословить мій Син Ісус». Ну, далі я чекала, що вона ще щось скаже, але вона більше нічого вже не говорила, і я їй відповіла «Амінь». Після цього я відкрила очі і дуже довго дивлялася в ікони. Жіночка каже, що голос... дзвінкий, ласкавий і водночас дуже строгий. Я зрозуміла, що це дуже важливо і що потрібно це передати всім іншим людям.
дякувати Богу, я говорив, що до мене саме таким чином Пречиста Божа Мати говорить з 1995 року. Свято Благовіщення цієї ікони Січеславської Богородиці, а потім з Різдва і з ікони Іворської Богородиці.